В Україні ще й досі спостерігається передача вірусу в громадах. Ми не звузили передачу до кластерного поширення, до якого йде багато країн Європи. З наших досліджень ми знаємо, що лише кожна четверта особа регулярно миє руки. Також ми бачимо, що кожна третя особа не дотримується фізичної дистанції, коли відвідує різні заходи. Важко давати якусь оцінку, але якщо в грудні ми почнемо фіксувати більше, ніж 9 тисяч випадків у день, то я буду трохи більше стурбований. Увеличение количества заболеваний коронавирусом в Украине связано с началом политической активности накануне местных выборов. Сейчас количество новых случаев заболевания увеличилось более чем на 1000%. Об этом заявил президент Украины Владимир Зеленский. Давайте его послушаем. Ми бачимо соціологію, який вплив має ця політична ейфорія, цей політичний цирк. Вони хочуть подобатися всім людям, які живуть в тому чи іншому місті, населеному пункті. Але зараз ми бачимо понад 4 тисячі. Це іграшки, які більш ніж на 1000% збільшили кількість хворих. Виталий, какая сейчас ситуация в Верховной Раде Украины? Много ли заболевших среди народных депутатов Украины в вашей фракции? Ну, я думаю, що всі знають вже від вчора, що Рада до 20 жовтня, власне, перейшла на режим роботи в комітетах без, власне, пленарних засідань через те, що там набагато щільніший, власне, формат посадки. І, як всі знають, що кількість хворих постійно зростає, кількість хворих достатньо велика. І пан Разумков вчора озвучив, що в нас за перед попередню добу було 8 нових випадків. Та це велика кількість. В «Слузі народу» так само люди хворіють. Всі ми люди, ніхто не застрахований, тому тут рецепт один – соціальна дистанція, бодай мінімальні засоби гігієни. Ну, інші способи – це вже про лікування, а не по запобігання безпосередньої інфекції. Не боитесь ли заразиться сами? Ну, якось спокійно до цього ставлюся. Я думаю, що враховуючи те, що депутати все одно мають куди більшу кількість контактів в силу своїх обов'язків, це плюс-мінус є неминучим. Ну, сподіваюсь, що це станеться принаймні, коли погода не буде ще зимовою, що все ж таки до якоїсь там ожеледиці, снігу, зливи і так далі. Поддерживаете ли вы позицию президента Владимира Зеленского, что местные выборы, власти вот в связи с местными выборами игнорируют вот эпидемиологические требования, и тем самым растет количество заболевших на COVID-19? Этот фактор влияет, как вы думаете? Абсолютний факт. Це ми спостерігаємо ще з літа, коли, розуміючи те, що треба робити певні обмеження, замість цього певні діючі міські голови намагаються гратися в політику, намагаються протиставляти себе центральній владі і з метою отримання політичних дивідендів наражають громадян небезпеці. Ми бачили достатньо показові кейси в Черкасах, потім в Тернополі, в різних інших місцях. Звісно, що це неприпустимо, але це і наслідок того, що в нас немає на законодавчому рівні державного нагляду за діяльністю органів місцевого самоврядування. Тому так, це впливає, і на превеликий жаль, деякі політики на локальному рівні ставлять свої політичні амбіції вище за здоров'я громадян.